Новий гелікоптер nh 90 Ситайкер для військово-морських сил Німеччини успішно виконав свій перший тестовий політ на заводі «Еабас Хелікоптерс у Донауверті. Про це повідомила компанія «Еабас» на своєму офіційному вебсайті. Це вагомий крок у напрямку випробувань нового гелікоптера, оскільки розпочалась нова фаза тестувань, що акцентується на льотній експлуатації та випробуванні нових бортових систем. Варто зазначити, що поставки нових гелікоптерів для військово-морських сил Німеччини плануються на кінець 2025 року. Ми пишаємося тим, що оснащуємо військово-морські сили Німеччини гелікоптерами NH-90 Sea Tiger. Експлуатація як nh 90 Lion так і Си Тайкер дозволить військово-морським силам ще більше оптимізувати свої операції та технічне обслуговування, сказав Штефан Томе, керуючий директор Ебас Helicopters в Німеччині. nh 90 Sea Тайкер призначений для заміни застарілих МК-88 Асилинкс, які були введені в експлуатацію ще у 1981 році. Це передова версія гелікоптера NH-90 NFH Naval Version – Спеціально адаптована до потреб військово-морських сил Німеччини. Серед нововведень – вдосконалена електрооптична система та поліпшені засоби радіоелектронної підтримки. Також гелікоптер, обладнаний гідролокатором занурення, сонобуями і може бути оснащений торпедами. Всього 135 морських гелікоптерів NH-90 вже були поставлені до шести країн і успішно використовувалися в пошуково-рятувальних, гуманітарних та військових операціях налітаючи понад 40 тисяч годин. У всьому світі експлуатується більше 500 гелікоптерів, NH-90 використовуються в експлуатації, пройшовши понад 370 тисяч льотних годин.